Усім привітики! Сьогодні ми з вами будемо малювати дуже гарний пейзаж в графіці. А саме, цей пейзаж буде настилізований, дуже цікавий та стильний. Про матеріали трошечки вам розповім, щоб ви знали. Ми будемо сьогодні з вами використовувати або скетчбук, звичайний листочок паперу можна. Я буду використовувати скетчбук від фірми Art Creation. У мене ось такий він ніжно-фіолетового, такого лавандового кольору. Трошечки він бруднуватий. Ось від цієї фірми. Дуже гарні скетчбуки в них з гарними сторіночками. Я вже відкрила ось сторіночку, на якій будемо сьогодні з вами малювати. Тут ви можете не звертати увагу, тут я почала малювати нову ілюстрацію в стилізації також. Ми будемо з вами використовувати такі матеріали, як маркер перманентний для CD-шок, можете купити в будь-якому магазині. Потім товстий маркер, також перманентний. Він товстий такий, скошеним накінечником. А далі Faber-Castell Liner. В мене просто немає ніякої чорної ручки, яка гарно пише. Але ви можете взяти і чорну ручку. Простий олівець, гумочка і гарний настрій. Поїхали малювати? Давайте почнемо. До речі, забула вам сказати, що в мене формат А5 сьогодні. Я ще приготувала, вам не треба, я просто готувала чернеточку, щоб вам показувати, бо зручніше було. Давайте почнемо. Спочатку нам треба знайти лінію горизонту. Кожен пейзаж має лінію горизонту. Беремо олівчик і намічаємо. Лінія горизонту в мене буде нижче серединки, тому що в мене це буде типу схід сонця. Тому має бути неба більше, а землі трошечки менше. Ну, тут у нас не земля, тут буде у нас море, типу, і тут буде така схеля і сонце. Сонце ми навчаємо звичайним кружечком. Він має бути, сонце має бути не по центру, наприклад, це центр у мене, воно має бути ось тут, це центр сонця, нагадую. І ми тут малюємо просто кружечок, великий доволі таким розміром, можна навіть ще більший. Готово. Після того, як ми намалювали ось такий кружечок, ми стираємо все, що є всередині цього кружечка, і половинку цього кружечка. У нас має бути отак. Можна навіть трошечки побільше зробити. Якщо ми проведемо центр, я проводжу центр тут, тому що небо в нас буде проштриховане, там не дуже важливо. Так, намалювали сонечко. Тепер малюємо схелю. Схеля в нас буде ось такими полосочками, будемо все штрихувати, тому зразу такими різочками не мічаємо. Тут у нас буде така гостра, наче гори якісь цікаві. Такі. Отакі. Дуже легко, просто такими лініями. На передньому плані у нас буде дерева. Такі два красиві дерева і коріння буде виносити. Типу у нас такі чорно-біла графічна, така цікава композиція. Малюємо просто ось таку кривеньку лінію. Вона малюється нескладно, малюємо швиденько. Далі нам треба намітити, де у нас буде приблизно наша дерева. Дерева і безліч листочки. На початку намічаємо, де будуть наші дерева. Дерева в мене будуть знаходитися ось тут. Я дивлюся по формі і малюю перше дерево. І ось так в мене тут гілочка приходить. Отак. Отак. Тут можна коріння одразу, ну, собі так намітити легкими лініями. Гілочка. Ось тут буде гілочка перекривати сонце трошки. Не сильно, але буде перекривати сонце. Тут буде маса листя. Далі, отут на цьому плані буде ще більше дерева, воно буде дуже широке і велике. Так. Так. Трошечки форму обережнішу зроблю. Ну, поки що якось отак.
В лінері ми більше побережного все промалюємо і буде красивіше. Тепер про листочки. Їх тут дуже багато, тому я буду одразу промальовувати їх в лінері. Якщо ви боїтеся, можете спочатку їх тут промалювати, а потім вже переходити до лінера. Так, швиденько ми переходимо до лінера. Я зроблю трошечки світліше композицію, щоб лише було видно вам. Вам її не буде погано видно, але ви мали малювати так, щоб було видно лише вам, щоб ну, було легше стирати. Ми не повністю стираємо, нагадую. Тепер беремо якийсь матеріал з оцих, який ви хочете. Наприклад, ось такий. Це маркер у мене. Я вам покажу, який він має не кінечник одразу, щоб ви знали. Він зроблений як лінер, але він має дуже товстий такий. Накінечник такий товстіший в нього накінечник. Так, а ось цей лінер, він має тонший накінечник. Я, мабуть, все буду робити одразу товстішим, а тоншим я не буду нічого сьогодні мав промальовувати, можливо, якісь рисочки. А цей зовсім товстий такий. Якщо він буде погано малювати, ми візьмемо просто звичайний маркер. Починаємо промальовувати. Нагадую, сонце ми не чіпаємо і небо також. Цю лінію горизонту також не поки що не промальовуємо. Ми беремо все-таки лінер і хвилястою лінією, лінію горизонту, трошечки хвилястою лінією намітимо все ж таки отакою хвилястою. І якщо що, дерева її перекриють. Тепер беремо ось цю. Можна, до речі, щось підкласти. Тут у мене просто ванночка звереннічком, але я не буду, мабуть, її чіпати. Нехай буде. Шукаємо або фломастер можна взяти, який не буде передруковуватись на іншу сторону. Ось, я дістала фломастер, щоб воно не передруковувалося на іншу сторону. І тепер давайте почнемо. Для початку, як я сказала, з дерев почнемо. Ми просто обводимо дерево, ми його не фарбуємо, просто обводимо. Наче нічого дуже сильно не передруковується. Тут у нас будуть коріння. Його одразу намічаємо. Воно має бути вище, ніж ця лінія, яку ми намічали. Спочатку. Потім. Можна робити, як я, такими трошечки закрученими лініями. Можна брати робити зразу такими незакрученими. Потім зафарбовуємо. Якщо вам сподобається графіка також, можливо, вам подобається така стилізація різних предметів. Тому я буду, якщо ви мене підтримаєте в цьому відео, давайте, як в минулому відео, я казала, що ми беремо 7 лайків, давайте в цьому також 7 лайків, тому що подивимося, якщо вам більше сподобається. Ото. Отут ми намічаємо, воно трошечки, ці коріння заходить, і отак. Це все ми зафарбуємо. Ну, отак. Я зараз зафарбую і повернуся до вас, оцю частинку. Тут коріння, вам було просто погано видно, мабуть. Все, промалювала, я швидесенько так його зафарбувала. Тут трошечки вирізла, але нічого страшного. Біле ліжко можна буде підправити. Тепер товсте дерево. Робимо тут великий корінчик. Ось такий його прям дуже гарно. Я просто придумаю ці коріння, чесно. Тому ви також можете придумувати коріння. Малюємо приблизну форму такого стовбура, яку ви хочете бачити на своїй картинці. І одразу декілька листочків. Намічаю. Будемо одразу листочки примальовувати. Це одне із найскладніших завдань в цьому малюнку буде. Тут ми будемо дуже детально промальовувати всі ці листочки. Тому готуйтеся до листочків. Так. Так. Товстіше. І тут також. Так, нам треба буде доповнити всі наші ці гілочки дерев. Потім ми будемо проштриховувати. Дивіться, давайте глянемо. Бачите, тут воно не передруковується. Якби ми малювали ось цим, воно передруковується. Легше, але оці краще. Тому що вони більш однородні. І вони ми простіше малювати. У мене цей, надіюсь, він не закінчиться, цей
фломастер, тому що краще, якщо ви почали малювати одним матеріалом. Ще вам нагадаю, що на моєму, ну, на моєму аккаунті була недавно розпаковка. Там, де я розпаковувала арт-матеріали, кому цікаві такі відео. Там також набираєте багато лайків. Я ще, можливо, замовлю якісь матеріали арт. Так. Все. Тут, мені здається, виглядає, ну, не дуже гарно, тому що тут тільки один корінець, тому я ще один малюю. І тут ще з нього ще маленький корінчик. Тут також. Ось. Тепер ми промальовуємо отут наступну гілочку. Оця більш тонша гілочка, вона майже в одну йде тут лінію. Ну, як майже в одну, ось так, нормально. Потім ми тут промальовуємо ось такий листочків безліч, листочків ось таких. Потім тут таку гілочку. Ще з листочками, тут ще декілька листочків. І так вам треба буде заповнити всю гілочку. Я зараз прискорю потім відео, тому просто промальовуємо, тут немає нічого складного, але якщо я це не вскорю, відео дуже затягнеться. Тому
замальовуємо листочки. Потихеньку, не поспішаючи. Ось тут усе треба заповнити листочками. Іноді можна приводити ось тут такі, наче гілочка, щоб було зрозуміло, що тут у нас якесь дерево, а не просто незрозуміло що. Ну, можна так сказати, тому що по-іншому я не знаю, як пояснити вам. Сіренка тихо. Ось так швиденько я намалювала усі ці листочки. Трошечки тут підправляю, щоб не було білих ось цих проміжків, тому що це фломастер так і пише, не знаю, якось, тому що я малюю без білих проміжків, він якісь білі проміжки залишає, тому я іноді буду проходитись. Так, фокус. Зараз, здається, все чорним і дуже незрозумілим, але коли ми домалюємо, буде все красиве. Тепер нам треба буде взяти, буде малювати вороту. Нам треба для цього якраз нам буде треба лінер. І різних розмірів, до речі. Я це спочатку не сказала, сказала, що вибрали все чорне. І ще нам знадобиться, до речі, брашпен, про який я не сказала. Вибачте мене про те, що я це не сказала. І беремо лінери, у мене мікронів, тут багато дуже різних варіантів. Нам треба буде 0,5 або 0,4. І можна взяти звичайну товщину 0,3 або 0,1. Я беру ось такі товщини. Готово, давайте я почнемо. Я візьму 0,5 і пройдуся по горі. Ось тут. Вона має бути просто ось те, що ми намічали. Олівце ми маємо намітити те саме лінером або чимось там ручками. Я на початку казала, можна. Просто проштрихували, тут можна ще якусь невеличку гірочку зробити. Тут трошечки також. Ось так. Тепер сонце. Як ви бачите, сонце я вирішила трошечки. Можливо, отут у мене просто багато листя якось вийшло. Тому будемо сонце не так трошечки промальовувати. Давайте почнемо промальовувати. Ми беремо лінер 0.
Давайте нуль, я просто отрою трієчку. І від сонця малюємо, заходячи на оця. Тепер ми ось такими рисочками різного розміру можна малювати ці рисочки. Замальовуємо не все небо, звичайно, а тільки біля сонця. Бачите, тут трошки видно, що ви заходите. Ну, вам не видно, мені видно. Ну, але все одно. Має бути такий цікавий ефект. Тут повністю горизонтально. Тут ми, ну, пам'ятайте, зараз я візьму знову олівчик, тому що без олівчика тяжко тут все намічати. Беремо і тут сонце знову промальовуємо, щоб знати. Тому що ви так не дізнаєте. Ну, не згадаєте, вірніше, що там у вас було сонце, і де тут треба буде переходитися отакими лініями. Ну, мені би можна було спочатку пройтись, але я вирішила прямо зараз. Тут трошечки. Ото, тут трошечки можна навіть темніше, як я сказала. Ото, тепер беремо, робитимемо це море. Лише одне, що я вам хочу показати, беремо брашпен, якщо у вас його немає, нічого страшного, але це така кісточка, хто не знає, вона дуже прикольна. І отут просто отак проводимо лінії потовщіші біля сонця, а далі вони типу дуже мають на сонце зайшла. Тут не видно, отут. Трошечки, вони там мають бути трошечки ущими. Тепер, перед нашим цим берегом малюємо просто таку, типу, пунктирчик такий. Просто промальовуємо. Все, промалювали. Потім малюємо ось таку невелику хвилясті лінії. Це у нас, типу, море стилізоване на ближньому плані, типу, там, де ми знаходимося зараз. Точки так можна у брашпеном робити, в кого він є. Бачите, які руки від цього марфломастерів. Капець, не знала, що таке буде. Ну, нічого страшного, помиємо. І тепер ми беремо, промальовуємо ось це море. Просто з такими малесенькими зигзагами переходимося. Там дедалі ми вже робимо тонші. Але я тут на передньому плані зроблю потовщі лінії, тому що так буде виглядати ефектніше. Але можна починати з дальнього плану. Далі ми вже менше надавлюємо наш брашпен. Зараз перейдемо, до речі, вже на лінери. Підготуйте лінер 0,5. Або який у вас там самий товстий лінер. Ну, звісно, не такий, який ми тільки що малювали, якщо ви малювали лінером. І тепер просто тоненько промальовуємо рисочок 5 таких. Ну, таких типу море, перериваємося. Отак. Нагадую, це стилізація. Ми не малюємо реалістичний схід сонця. Тому, якщо у вас щось не вийде, ви не переймайтеся, тому що навіть у мене не завжди з першого разу все виходить так, як я придумала або захотіла. Тут можна взяти, зробити частіше трошечки. І тепер беремо і робимо те саме, що ми робили зверху. Тут такі типу відображення. Ось так у нас вийшло. В принципі, ми з вами завершили, але я хочу гумкою вставити ось це, тому що в нас тут трошечки ми робили, щоб нам було зрозуміліше. Ось такий в нас, такий гарнесенький, нескладний пейзаж. Тут ви побачили вже дівчинку, але якщо хочете, ми зможемо намалювати якусь дівчинку в туторіалі стилізації, якщо вона дуже сподобається. Тут в мене піца, трошечки вам покажу. Така квіточка, це вже з курсів різних, а це дуже гарні крапочки, такий стиль крутий. Все, ми з вами закінчили, ставимо підпис, якщо у вас є біла ручка, тому що на неї буде хоч трошечки видно. А якщо у вас немає, то нічого страшного, можете не ставити підпис. А я ставлю підпис та дату, коли я це малювала.
Ви зможете порівняти дату, з коли це вийде відео, коли його змонтую. Але все одно. Я вам не кажу, коли я це відео випускаю, щоб ви не заплутали дату. Все, дякую вам всім за перегляд цього прекрасного відео. Якщо вам воно сподобалося малювати такий пейзаж, обов'язково підпишіться на мене, поставте лайк. Зайдіть на мене в інстаграм, він там буде в гарному освітленні. Гарна фотографія, яку ви зможете прилайкати та подивитися, як вона там вийде в мене. Ну, вийшов він. Тут просто, можливо, не так точно видно. І ми з вами завершили. Всім вам вдячна за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте мене, як я вам сказала. І все, до нових зустрічей на моєму каналі. Нагадую, що там на моєму каналі вже є багато відео по малюванню. Якщо ви захочете, вам сподобається, як я пояснюю і малюю, ви можете також помалювати. До речі, скажімо по секрету, скоро буде обзор на скетчбук. Чекайте. Все. Тільки скетчбук буде по акварелі. Все, до нових зустрічей!